Основний меседж стратегічний – це повернення чернівців на культурну мапу Європи. Сотні тисяч інтелектуалів мають говорити про Чернівці, називати назву нашого міста і створювати позитивний імідж місту у світі. Це стратегічний меседж. Тактичні меседжі, ви сказали, це трагедія єврейського народу, це війна на сході України. І вкотре ми запрошуємо сюди поетів, інтелектуалів, журналістів з Європи, з Заходу, для того, щоб вони самі приїхали і подивились, яка ситуація в Україні, що відбувається на Західній Україні, подивились, що тут вільно звучить російська мова, ніхто нікого не катує, ніяких хлопчиків на хрестах тут нема, не бігають бандерівці і передали там своїм журналістам, студентам, блогерам про те, що Україна живе нормальним життям. Тут відбуваються мистецькі події і у нас буде все добре за єдиною умовою, якщо нам ніхто не буде заважати. Драматургія фестивалю – це прогулянка містом з зупинками в місцях, які репрезентують місто та репрезентують наявність релігійних та національних громад. І така драматургія, вона має об'єднуючий характер, тому що приїхали люди різних релігій, різних культур, і ми разом будемо гуляти містом, зайдемо в синагогу, в костел, в місця, пов'язані з німецькомовними письменниками, з українськими письменниками. І це дасть можливість познайомитись ближче з іншими різними культурами, релігіями, так і розширити свій світогляд.